Зима близько, та холодів житловий кооператив по вулиці Новорічній не боїться. Тут за програмою співфінансування замінили стояки електромереж і з'єднали під'їзди з щитовою. Нова проводка розділила навантаження на дві частини. Усе, аби взимку в будинку не вибивало світло та не горіли електроприлади в квартирах. Був кабель один у нас на два під'їзди. Ну, а ви ж самі розумієте, що будинку 36 років, нагрузки тоді такої не було, як зараз, правильно? От, а зараз утаплюються і кондиціонерами, і електрочайники, і, ну все. От, і вона не витримувала вже. Слабі були кабеля на два під'їзди. Нам зробили тепер окремо два. А ось у п'ятиповерхівці по проспекту Петра Калнишевського оновлюють аварійні системи опалення, аби старі труби гріли не підвали, а несли тепло до осель. Частково замінили труби на нові металопластикові зі старих металевих, ще в них там відсотків 20 було ржавчини всередині, і відремонтували рамку системи опалення. Встановили нові крани. Ми можемо бачити, який там тиск подається, нові засувки у випадку якоїсь там аварійної ситуації. Вони вже можуть спрацювати і можна там відрізати будинок в разі якоїсь ситуації, там замінити елементи, якісь частини. Ремонт тут якраз часно, говорять жителі будинку. Розповідають, їхні п'ятиповерхівці з 30-ліття. З роками все починає виходити з ладу. Тяжеловато, звісно, тому що йде війна і все дуже дорого. Тому дом старий дуже. У нас труби викликали аварійку, то тече, то не тече, то б'є з гарячого, шурує, аж щочки потіють. Зараз більш-менш все робимо. Готують до зими будинок по вулиці Писаржевського. У ньому ремонтують покрівлю. Саме м'яка покрівля була замінена більше 500 метрів квадратних і в два слої із парапетом. Це один із елементів, коли будинок готується до осінньо-зимового періоду. Це герметизація повністю покрівлі, щоб вона взимку туди не затікала волога, щоб воно не розривало і холод додатково не потрапляв і на технічний поверх, і до квартири. Усі оновлення виконують за програмою співфінансування. За нею мешканці ОСББ чи житлових кооперативів сплачують лише 25% від суми ремонту. Решту 75% – міський бюджет. Цьогоріч ці роботи вже на фінішній прямій, кажуть у міськраді. А на наступний рік дніпряни вже подали майже 6 сотень заявок. Ніколь Савченко, Євген Гнаценко, Open News, телеканал «Відкритий».